Отак раз в два тижні ми, волонтерське об'єднання «Українці разом», спільно з оболонцями, з мешканцями Києва, які не байдужі до цієї біди, яка прийшла на нашу землю, робимо спільну справу і в Києві збираємо, сюди привозимо, передаємо з рук в руки для тих підрозділів, які потребують цієї допомоги. Весь український народ об'єднався і робить те, що неможливо. І слава Богу, що на відсотків 70-80 нам допомагають волонтерські організації різних областей. Роботи вистачає, і важке хворе, і, на жаль, 200. Ми стараємося, ми працюємо. Все, що хлопці замовляли, то що ми привезли безпосередньо сюди, там, де проходять бойові дії. Був. А печери є, які то воно? Ну, серед нас зараз, на даний момент, покуди немає, слава Богу. Хлопці дуже раді, що від оболонців є постійна підтримка. Самые полезные парни приехали. Если бы не вы, вот такие волонтеры, ребята, как вы, то реально с тем обеспечением, которое Министерство обороны и наше правительство долбанное нас обеспечивает, мы бы уже давно сдохли. Честно, вот так вот откровенно между нами. Тяжело, холодно. А так победим. Конечно, победим. Сомневаться в этом вообще никак нельзя. А с такими людьми, как вы, а если и больше будет таких людей, как вы, и вы будете в нас верить, то мы и без снаряда победим. Точно. Сподіваюся, що ця підтримка буде до спільної перемоги, коли останнього окупанта ми виженемо з нашої святої землі. Дякую, слава Україні. Героям слава. Героям слава. Героям слава. Радіо то пошло.